на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. Для вас працює Денис Бубков. Та Світлана Вовк. Також, друзі, завітайте на нашу сторінку у Фейсбуці «UA Миколаїв». Там ви зможете не тільки нас почути, а ще й побачити. І сьогодні, друзі, ми поспілкуємося про четвертий турнір «Хоробрість серця» пам'яті Петра Барашковського. І до нашої студії завітав Денис Барашковський, організатор турніру. І доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Будемо дізнаватись сьогодні все про цей турнір. Четвертий турнір вже. Правильно? Будь ласка, розкажіть нам трохи історії, як взагалі все розпочиналось і який був масштаб. Тому що ми розуміємо, що зараз ви трохи, але розрослися. Так, дійсно, четвертий турнір вже досить став відомий в Україні серед борцовської спільноти. І можу так з задоволенням повідомити наших слухачів і вас особисто, що до нас долучається ще команда з Білорусі. Вже вони подали заявку і купили білети, тому що це було для них саме важко розробити транспортну, як достатися до Миколаєва. Так. І буде дві команди з Молдавії. У нас турнір вже можна з чіткою відповідальністю віднести до міжнародних. Починався цей турнір після того, як загинув мій брат. Він був чемпіоном України з греко-римської боротьби. Він був мастером спорту. І я пообіцяв собі, близьким людям, його друзям, що людину пам'ятають, поки є щось, що про нього нагадує. Денис, я перепрошую, ми маємо телефонний дзвіночок до студії. Добрий ранок. Вітаємо. Доброго ранку. Я вчора не встигла вам подякувати за добру новину. От роблю сьогодні. За те, що Верховна Рада, я вчора тільки почула, що Верховна Рада затвердила герб наш призов. Ну, тепер будете знати, так. Так, щороку, так. Я слухаю Верховну Раду, а ось чогось пропустила. Так що вам вдячна за добру новину і слава Україні. Героям слава. Дякуємо за позитивний дзвіночок. Дійсно, такі ось дзвіночки надихають на подальшу роботу. Так, щороку, друзі, 19 лютого ми визначаємо день прийняття тризубу як малого герба України. Це сталося якраз 19 лютого 1992 року, Верховна Рада його затвердила. Так, друзі, і тому ми завжди залюбки і нагадуємо про те, що відбувалося, як позитивне, але маємо пам'ятати і про негативні дійсно наслідки. Тому ми, в принципі, ми маємо тримати і себе, і вас в курсі всіх справ, які відбуваються не тільки, до речі, в Україні. Але зараз повертаємось до нашого Миколаєва і до четвертого турніру «Хоробрі серця» пам'яті Петра Барашковського. Що трішечки історії, то перший рік починався, було дуже в мене багато організаційних ляпів. Я не знав, як зорганізувати, щоб поїли судді, які відпрацьовують там на 120%. Я не знав, як там зробити щось таке, щоб людям було дуже комфортно, тому що у нас було з цим багато питань. Але вже після першого турніру я зрозумів, що мені треба робити, щоб покращувати і логістику, і організацію там питання, щоб була там кава машина, щоб було щось поїсти. Здавалося, такі дрібниці, так, на перший погляд, але їх так але багато. Це, звичайно, це, Денисе, не дрібниці, і навіть вже з другого турніру я можу сказати, що, наприклад, є така маленька фішечка, як в кожному куточку зала стоїть кулер з водою, і безкоштовно можна всім охочим тренерам, спортсменам, молоді підходити, брати воду, пити. Це, як би мовити, знаєте, так, ну, дуже така дійсно дрібничка, але це важливо. І в нас це із року в рок, наші партнери забезпечують ці такі, так би мовити, дрібнички, які роблять цей турнір незабуваємим, тому що все дуже добре зорганізовано. Ну, насправді з таких дрібниць складається наше життя. Якщо ви вже згадали про спортсменів, так, хочеться більше про них дізнатися, яка вікова категорія і звідки вони будуть?
Цей раз у нас турнір, ну ми, у нас дві вікові категорії, це 2006-2008 рік, одна група, і друга 2009-2011. Це малюки, але дуже харизматична молодь, яка дуже жорстко на коврі бореться за награди, за нагороди, їх буде дуже багато. У нас 100 призерів, 25 буде золотих чемпіонів, 25 срібних і 50 бронзових. В братцовській ієрархії два третіх міста відзначаються як призові. На цей раз у нас дуже багато областей вже замовили міста і участь, тому що, щоб попасти на турнір, треба там підписувати певні документи. Це тобто це не так, як зазвичай люди привикли в Миколаєві приходити на заходи, навіть бути учасниками, не просто глядачами, так? То ось поставили плюсики, все. Тут все набагато серйозніше. Все так, є певна система, і ми, наші партнери турніру, Константин Володимирович Васильєв, голова МОКДЮ США-1, дуже допомагає в цьому питанні, він є партнером також цього турніру, він розповсюджує по всій Україні положення про турнір, де все прописано, хто за що відповідає. От, це положення підписано, от я його маю для себе, щоб я знав, і показував своїм партнерам, так, коли я долучаю так, когось до участі. І моя задача, як організатора та співорганізатора та засновника турніру, зробити його якомога ширшим, саме в колі партнерів. Тому що для мене важлива партнерська участь бізнесу як допомога для подарунків для дітей. І наш турнір саме відрізняється тим, що дуже багато подарунків для призерів турнірів. Всі задоволені залишаються. Ну, да, знаєте, подарунки – це дійсно добре, але я думаю, що ніякий подарунок, він ну, не так допоможе, як все ж таки допомагає їх ось ця мотивація, все ж таки перемогти. Але інколи це й досвід. Звичайно. Коли люди знають, що їдуть борці з Києва, їдуть борці з Одеси, їдуть борці з Дніпровської області, їдуть з Харківської області. Розумієте, у нас вже і там є, будуть команди з наших сусідніх держав. Дійсно, вони дуже змотивовані, тому що і наші миколаївці, наші миколаївські борці будуть дуже триматися для того, щоб стати першими. Тому що кілька років тому, кілька років підряд команда миколаївська отримувала найбільшу кількість нагород. І я бажаю нашим миколаївцям також підтримати цю традицію і стати переможцями в командному кількісному складі по медалям. Я, кстати, хотів вам подарувати цей календар. Нехай він також нагадує, ви наші постійні партнери. Ми, до речі, два роки тому, якщо не помиляюсь, з Денисом відвідали якраз... Так, минулого року, на жаль, не вдалося. Так. Але були бачили. Були задоволені, тому що в дитинстві я теж займався боротьбою, так, і можу сказати з певністю, що я був на змаганнях як і дорослих, так і дитячих. І якщо змагаються діти, це не означає, що вони покажуть щось гірше, ніж дорослі. Навпаки, за дітьми навіть, скоріш за все, буде цікавіше спостерігати, тому що вони ще такі приткі, вони швидкі, і за ними дійсно цікаво спостерігати. І в них немає 100%. Такого страху, як у дорослих вже. Так. Більш того, мене на другий рік вже пропонували робити кадетський турнір для більш зрослої категорії, але я відмовляюся, тому що я хочу, щоб саме перша молодь, які тільки-тільки вони почали займатися спортом, для них це дуже важливо. Можливо, він там не стане там чемпіоном Європи чи мира, але він буде мати певні якості в характері після кількох років заняття боротьбою. Це і воля до перемоги. Це і бажання добитися, і бажання, коли тобі важко або боляче, терпіти і боротися далі. Це дуже важливі риси саме для мужчини, щоб він рос тим, ким він там хоче, або його батьки хочуть, щоб він став найкращим, міцним, добрим, благородним людиною. Ось зараз ви зазначили про чоловіків, так, але наскільки я пам'ятаю, то там беруть участь і дівчатка. Так. І це питання постійно підіймається, чи буде якась призова для дівчат, на той рік приїжджали дівчата, але, на жаль, вони їх не допустили. Є дівчата, є у нас і навіть і чемпіони міра і Олімпійських ігор, саме українські борчині,
наскільки я правильно там можу сказати це слово, борчині. Немає категорії, ми будемо розмовляти. Я дуже хотів би, щоб дівчата боролися. Але дівчатка теж реєструвалися і на цей четвертий турнір, ні. Чи ні? Ні. На той турнір їх реєстрували, але не допустили. Ну, певні правила є, які ми не можемо порушувати. Вони тренуються разом, дівчата з хлопцями, але виступати, щоб отримувати зареєстровані так. нагороди, вони повинні вже окремо. І тут є певна проблема. Ну, в правилах так прописано, на жаль, я нічого не можу зробити, але дійсно дівчата є, і їм треба боротися, і дуже було б класно, щоб вони боролися на нашому турнірі. Мабуть, потрібна більша кількість саме дівчат так. для того, щоб зробити окрему категорію, так? Так. Ну, тим паче, що все ж таки ми зараз дуже часто згадуємо про те, що в нас гендерно рівна країна, принаймні намагаємось такими бути. Тому, я думаю, це питання дійсно актуальне і... Можливо, ну, привабливість цього турніру, вона тільки зросте, якщо все ж таки ця категорія для дівчат теж відкриється. 100%. Якщо ми, до речі, говоримо про привабливість, то, я думаю, тут можна згадати і про туризм. Тому що, якщо ми кажемо, що до нас приїжджають учасники з інших міст, то це вже туристи. Так. І таким чином ми підіймаємо і туристичну привабливість завдяки турніру у даному випадку. І плюс, ну, якби люди знають більше про Миколаїв. Це так, і дуже важливо, щоб було що показати в місті Миколаєві. Кстати, ну, у нас вже будемо сподіватися, що цей рік буде першим, тому що буде создана якась туристичний напрямок, созданий, да, в департаменті економічного розвитку. А нам є що показати в Миколаєві? Дійсно, і в Миколаєві, і в області. Денис, розкажіть, будь ласка, де буде проходити турнір і як можна його відвідати? Чи потрібно купляти якісь квитки, якось реєструватися для так. того, щоб стати глядачем? Зазвичай ми знаємо, що на такі турніри приходять тільки батьки, так? А можливо, інші миколаївці теж захочуть підтримати не тільки миколаївців, а й гостей міста? Турнір буде проходити 22 лютого в плавбасейні. Це трудовий комплекс трудової резерви в Салянах. Вхід безкоштовний. Дійсно, трішечки вже з'являються глядачі, не тільки приїжджають команди з батьками, і та кількість машин, яка біля трудових резервів там паркується, просто нема куди поставити машину насправді. І це питання, потрібно подумати. Так, про це. І це питання логістичне для такого великого закладу. Або прийти пішки, це корисно, це спорт. Для миколаївців так. Там дуже добре неподаліка остановка трудовий басейн, трудовий резерв, плавбасейн, 100 метрів, і ви вже там. Можна приходити безкоштовно, дивитися на другому поверсі розташовані міста для глядачів, дивитися, є там можливість буде випити кави. Там щось там купити. Захід розпочинається о 9, правильно? О 9 розпочинається технічна частина відкриття о 10. Потім буде 8 часів запеклої боротьби і о 18.00 нагородження. Ми дякуємо вам за таку інформацію. Сподіваюся, що дійсно миколаївці, наші слухачі теж прийдуть підтримати цей турнір і головне учасників цього турніру. Друзі, ми будемо завершувати нашу програму на всі 100. Хочу нагадати, що для вас сьогодні працював Денис Бубков. Та Світлана Вовк. Це була програма на всі 100. З нами був організатор турніру «Хоробрість серця» Денис Барашковський. Дякуємо за візит. Друзі, ми з вами почуємось вже зовсім скоро. 100% енергії ранку.